Христос народився. Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні понеділок, 9 січня 2023 року, а в нашій батьківщині Україні уже 320-й день повномасштабної військової агресії, колоніальної окупаційної війни, яку російський загарбник приніс на нашу мирну землю. Знову, впродовж останнього дня здригалася від бомб, ракет і інших видів ударів російської зброї українська земля. Епіцентром військового протистояння є наші вже легендарні міста Бахмут і Соледар, де вчора загинули мирні жителі. Люди, які справді ні в чому не повинні, не могли вчасно покинути ці міста, які сьогодні вже здебільшого є цілковито зруйновані. Так само ворог наніс удари по мирних містах на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Обстріляно було наше Запоріжжя і Дніпропетровщину. Багатостраждальний Нікополь знову зазнав ударів цієї ночі. Невпинно обстрілюється наша щойно звільнена Херсонщина. Десятки мирних сіл і міст стали епіцентром російської збройної агресії і ударів з різного виду зброї упродовж останнього дня і цієї ночі. Але попри все, Україна колядує. Україна святкує Різдво. Ворог намагається використовувати будь-які засоби маніпуляції навіть дітьми для своїх злочинних військових намірів. Уявімо собі, що ворог використовує дітей у військових цілях при помочі мобільної гри, спонукаючи українських дітей знаходити військові об'єкти і таким чином, граючись, буцімто передавати їх як розвіддані ворогові. Як підступно ворог маніпулює свідомістю навіть дітей, роблячи їх інструментом своєї злочинної діяльності. Маємо теж гарну новину. Вчора було звільнено з полону 50 наших військовослужбовців. Ми дякуємо Господу Богу за те, що у цей різдвяний час ці довгожданні, люблені батьки зможуть вернутися до своїх сімей. Ми тішимося, що чергова група військовополонених вертається додому. І молимося за тих наших братів і сестер, які ще перебувають у російському ув'язненні, терплять тортури, знущання. Молимося і працюємо для їхнього звільнення. І сьогодні ми хочемо знову проголосити на увесь світ. Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Ці дні, які ми тепер переживаємо, відповідно до нашого літургійного звичаю, традиції Візантійської церкви, називаються днями посвяття Різдва Христового. І кожен з тих днів наповнений своєю глибокою тематикою, своїм змістом, і допомагає нам переживати, усвідомлювати, входити в динаміку цього таїнства воплочення Божого Сина, Його присутності між нами. Прихід у світ Сина Божого, на жаль, не для всіх людей, є доброю і радісною новиною. Так є сьогодні, і так було теж і колись. Так було в момент народження нашого Спасителя. Не всі хочуть прийняти дар Божої любові, а Господь Бог нікому цей дар не хоче насильно накидати. Вже в самій розповіді євангелистів про народження Ісуса ми бачимо таких противників, ворогів, антагоністів Божої любові. Цар Ірод – це людина, яка не бажає, щоб Бог прийшов у світ.
виглядає якесь безумство. Як можна перешкодити Богові приходити у світ? Бачимо, є і такі. Це людина, яка всіляко хоче перешкодити Божому втручанню в історію. Ірод є відвертим ворогом Месії. Він настільки сильно відчуває себе у ролі царя, настільки є засліплений своєю всемогутністю, що не здатний навіть уявити, що може прийти якийсь інший цар, якому він мав би поступитися місцем. Він не може, або краще сказати, не хоче зрозуміти, для чого приходить інший цар, для чого приходить Бог, як єдиний володар Всесвіту, навіть у його царство. Історія сьогодні нам описує Ірода як того, хто справді був талановитою людиною, второпним хитрим політиком, вмів завоювати свого часу владу в Ізраїлі. Археологія, історіографія показує багато пам'яток архітектури, які він залишив. Але все це було для того, щоб утверджувати своє сидіння на троні і нищити усіх тих, які можуть цьому загрожувати. Ми знаємо з оповідей євангелистів, що Ірод вивідує в книжників, де має народитися Месія, і вирішує просто вбити всіх, так би мовити, підозрюваних в посяганні на статус Месії. Він сам себе бачить Месією. Цей тоталітарний метод вирішення проблеми, готовність піти на що завгодно, лиш би не втратити свого статусу, своєї величі, свого самозвеличення, так часто потім буде повторюватися в історії. Один з найбільших тиранів, вбивць 20 століття, говорив так: є людина, є проблема. Нема людини, нема проблеми. Але в такий спосіб людина повстає на самого Бога. В сучасному світі, та й безпосередньо в нашій землі сьогодні, ми бачимо, як такі тоталітарні методи ще не відійшли в минуле і приносять багато страждань. Ми бачимо, як ця святотатська війна, яку російський тоталітарний режим з його кровожерністю приніс на наші землі і вбиває усіх тих, які можуть замахнутися на певний геополітичний проект, яку сучасний безумець хоче накинути світові. На перший погляд, ця тема світського володаря, земного царя, князя світу цього, який перешкоджає чи хоче перешкодити приходові у світ Бога, нам видається, може, нас особисто не дуже стосується, бо ми завжди спонтанно засуджуємо Ірода. Однак ця історія має безпосередній стосунок до кожної людини. Бо ставить перед нами питання, перед мною і вами, чи я готовий визнати Христа своїм Господом і своїм царем? Ми бачимо, що сучасні секуляризми намагаються усунути присутність християн, їхнього свідчення Христової Церкви із суспільного дискурсу. Наново вбивають присутність сакрального в сучасному світі, в сучасній культурі. Часом про релігійне життя або не говориться нічого, а як тільки говориться, то тільки погане. Можливо, ми вже в своєму житті так все облаштували, що не потребуємо іншого царя. Адже я сам для себе вже є паном, і в мене є своє царство, навіть якщо воно є ефемерне, блюзнірське, хитке і аморальне. Готовність і сміливість визнати Господа Бога царем, паном мого життя, властиво і є осердям християнської віри, християнського свідоцтва у найглибшому значенні цього слова.
Ми сьогодні переживаємо це свідоцтво на прикладі мученицької смерті першого християнського мученика в історії, апостола і архідіакона Стефана. Мученик – це є свідок воскресіння, це є свідок вічного життя, це є свідок того, що неможливо перешкодити, стримати прихід Бога у світ, прихід справжнього, вічного царя і його небесного царства між нами, того царства, якому ми у символі віри кажемо, що йому не буде кінця. Боже, благослови Україну! Господи, новонароджений Спасителю, прийди до нас, до нашого народу, як наш єдиний цар. Сьогодні українці віддають своє життя за те, що ми не хочемо ставати на коліна перед жодним земним тираном, як тільки перед Тобою, дитятко Ісус. Поблагослови сьогодні своїм небесним миром, своїм небесним царством нашу батьківщину, наше військо. Поблагослови сьогодні нашу Україну твоїм справедливим небесним миром. Тим миром, яке ти приніс як князь миру у своїм Різдві, і тим миром, якому не буде кінця. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.